В ефірі новини 700 секунд, дивіться у випуску. Земельна децентралізація. Коментар голови Ізмаїльської райдержадміністрації Родіона Абашева. Резонансні події міста Ізмаїл з 20 квітня по 3 червня. День святих Костянтина та Олени. Історія та традиції свята. Студія Анастасія Грекова, вітаю. 2581 новий випадок захворюваності на COVID-19 зафіксовано за останню добу. Загалом станом на 3 червня в Україні понад 2 мільйони хворих на коронавірус. З них понад 50 тисяч летальних, понад 2 мільйони пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з підтвердженим COVID знаходяться 14 пацієнтів. В Дунайській обласній лікарні – 8 пацієнтів. Троє у реанімації, двох підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на COVID – 47 ізмаїльчан. 24 травня президент України підписав закон про внесення змін до Земельного кодексу та інших законодавчих актів щодо удосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин. Закон остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Тож, які повноваження отримують громади, прокоментував голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев. Із набуттям Україною незалежності в країні почалася земельна реформа. Нагальним стало питання, на яких засадах будуватимуться в державі земельні відносини. Одним із перших були процеси роздержавлення, паювання та приватизації землі в аграрних підприємствах. Розпаювання не пішло далі, тож громадяни, які отримали паї в повному обсязі, не стали власниками землі. Більш того, в Україні з 2000-х років діяв мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Новим етапом земельних відносин став 2019 рік, коли було внесено законопроект, яким відкривається ринок землі. 24 травня 2021 року під час роботи Всеукраїнського форуму «Україна-30. Земля» президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Земельного кодексу та інших законодавчих актів щодо удосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин. Закон 2194, який докорінно змінює землеустрій нашої держави і який називають земельною конституцією. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. Основні положення закону та повноваження громад роз'яснив голова Ізмаїльського району Родіон Абашев. Він зазначив, закон можна розділити на кілька етапів його реалізації. Перше – це з 1 іюля цього року право участвувати, приобретати землю появляється тільки у граждан України. То есть юридические лица пока в этом участвовать не могут. При этом есть некоторые ограничения. Ограничение первое – это в одни руки не более 100 гектар. То есть оплата за сделку производится только по безналичному расчету. Причем в обязательном порядке покупателю нужно будет доказать возникновение этих денег. То есть они должны быть легальны. Этот контроль будет осуществляться финансовым мониторингом. Начиная с 1 января 2024 года, право участвовать в торгах на приобретение земли возникает у юридических лиц. Здесь есть опять ограничения. Ограничения касаются объема земли. Консолидация в одни руки не должна превышать 10 тысяч гектар. И в обязательном порядке юридические лица должны быть основанными согласно действующего законодательства Украины. То есть это не могут быть иностранцы. Пересічних українців турбує питання щодо того, а чи не скуплять іноземці всю українську землю. В этом законе четко прописано.
покупка иностранцами земли возможна лишь после того, как будет проведен всеукраинский референдум, и на котором будет принято какое-либо решение. Либо есть возможность продавать, нет возможности продавать. Только после этого будут изменения і в закон, і в Конституцію України. Регламентує закон і ціну на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Вона має бути не ніже нормативно-денежної оцінки. На сьогодні середня ціна на сільхозземлі по Україні составляє від 24 до 34 тисяч гривень за гектар. Тобто ніже вона не може бути, більше вона може бути. Зараз вже Верховна Рада прийняла закон 2195, это закон об аукционах, на которых может выставляться земля и, в принципе, на которые будут проходить, как торговая площадка. Там стоимость земли может быть любая. Новоприйнятий закон передбачає і земельну децентралізацію. Він остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Сьогодні громади получают в распоряжение сельхозхозяйственную землю. То есть и уже не высокопоставленные чиновники, как, повторюсь, сказал президент, не какие-то структуры, а именно громады будут распоряжаться той землей, которая будет находиться на их территории. Это позволит и увеличить бюджет, это позволит действительно определить тех фермеров, тех сельхозпроизводителей, которые действительно трудяться і живуть на цій землі. Наразі громади, що входять до складу Ізмаїльського району, а їх 6, проводять інвентаризацію земель. За словами голови району Родіона Абашева, це процес тривалий. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Вчинення домашнього насильства, погрози, розправи, нещасні випадки – далеко не весь перелік подій, які сталися в Ізмаїлі за минулі 2 місяці. Докладніше про події та правопорушення інформує відділ патрульної поліції міста. Подробиці дивіться далі. Вчинення домашнього насильства, нещасні випадки, погрози, розправи, порушення ПДР – таким видався період з 20 квітня по 3 червня 2021 року, інформує прес-служба відділу поліції міста Ізмаїл. Загалом на лінію 102 надійшло 960 звернень від мешканців міста. Серед них було звернення інформаційного характеру, це більшість викликів, звернення стосовно адміністративних правопорушень, звернення стосовно вчинення домашнього насильства, повідомлення про нещасні випадки, порушення тиші, порушення ПДР, конфлікт, погрози розправи, повідомлення про порушення карантину, хуліганство, шахрайство та інші виклики. Також було зафіксовано більше 1150 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Всі відповідні матеріали були передані на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду і подальшу долю водіїв у нас буде вирішувати суд. Патрульними також було складено близько 190 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки. За період з 20 квітня по 3 червня на дорогах трапилося 34 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало 5 осіб. 9 травня трапилося ДТП з потерпілими. Приблизно о 20 годині вечора було отримано повідомлення на службовий планшет про дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими за адресою місто Ізмаїл, вулиця Єдності, 60. Прибувши на місце події, було виявлено наїзд автомобіля Mitsubishi під керуванням 38-річного водія на 72-річну велосипедистку. В результаті ДТП жінка-велосипедист була шпиталізована до медичного закладу. Крім того, під час спілкування патрульних з водієм в нього були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. ДТП з пішоходами, на жаль, останнім часом стаються все частіше. 16 травня патрульні спіймали водія у стані сп'яніння, який не виконував законні розпорядження. Під час патрулювання міста екіпажем було зупинено транспортний засіб «Мустанг» за порушення ПДР по вулиці Болградське шосе. Під час спілкування з водієм останнього було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, тому і патрульні запропонували водію пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Результат у нас показав 1,83 проміла, що майже в 9 разів перевищує норму. Водія було відсторонено від керування шляхом евакуації транспортного засобу. В дорожньо-транспортних пригодах основними причинами були це не надання переваги русі. Тобто бачимо, що у нас із Мельчан
громадяни нехтують правилами дорожнього руху, з найбільш елементарними, тобто виїзд з другорядної дороги на головну. Водіям варто бути уважними, наголошують інспектори. Хочу закликати також водіїв не вживати алкогольні напої, тому що дуже багато у нас виявлено за місяць п'яних водіїв. Попереду літо, свята, тому будьте уважні, бережіть сімейний бюджет і поважайте інших водіїв, поважайте правила дорожнього руху. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. 3 червня Православна церква вшановує пам'ять царя Костянтина та його матері, блаженної цариці Єлени, легендарних святих IV віку. Саме на їхню честь в Ізмийському Костянтино-Єленинському монастирі проходило святкове богослужіння та освячення води, яке провів вікарій Одеської єпархії єпископ Сергій. Про історію свята дивіться далі. 3 червня православні християни відзначають День святих рівноапостольних імператора Костянтина і матері його цариці Олени. У цей день святкують також іменини Костянтина і Олени. Христос воскресе, дорогі браті і сестри! В сьогоднішній день Святая Церковь вспоминає і чтить пам'ять двох великих угодників Божих, які послужили в ділі розпространення християнства, пожалуй, найбільше із всіх властьімущих. Сегодня мы чтим святых равноапостольных царей Константина и матерь его царицу Елену. Костянтин Великий був першим імператором Римської імперії, який прийняв християнство. Правління його попередника Діоклетіана супроводжувалося великим гонінням, останнім і наймасштабнішим переслідуванням християн у цій державі. Як сказано у житті святих, ще будучи язичником, у 312 році перед битвою із своїм суперником, деспотичним правителем Італії Максенцієм, Костянтин отримав бачення вогняного хреста у нічному небі і почув голос, який вимовив: «Під цим знаком переможеш». Костянтин вважав, що лише християнство здатне об'єднати Римську імперію. Він прагнув всіляко підтримувати церкву, будував храми, повертав із заслання сповідників християн. Християнську віру і її цінності Костянтин зробив основою своєї держави, а прийняття християнства – основною мовою для отримання римського громадянства. Всі люди проживали в 4 веці, в далекому, і іменно благодаря їм віра православна возмела огромну можливість вийти в люди. Когда христианство перестало быть гонимым, когда за это уже не убивали. И равноапостольный Константин, примечательно то, что проникся христианской верой настолько, что именно в этом видел смысл существования своего государства. Как соправитель Римской империи, один из 4 соправителей, он единственный тот, который перестал переследовать христиан и издал так называемый эдикт о веротерпимости, который положил начало в себе то, что вера православная перестала быть позорным и, более того, даже наказуемым. Рівноапостольна цариця Олена була дружиною римського імператора Констанція I і матір'ю Костянтина Великого. Вона була вихована в християнській вірі. Очевидно, мати християнка зіграла не останню роль в становленні особистості Костянтина. Олена відома своєю державницькою правозахисною діяльністю, а також проведеними нею розкопками в Єрусалимі, під час яких були знайдені животворящий хрест Господній і інші реліквії страстей Христових. Згідно з життям рівноапостольної Олени, у віці 80 років у вісні вона отримала вказівку відправитися в Єрусалим і відкрити світові святі місця. У 326 році під час розкопок на Голгофі нею був знайдений хрест, на якому розіп'яли Спасителя, 4 цвяхи і титло. Відшукавши животворящий хрест Господній, Олена спонукала народ поклонитися йому. Частина святині, цвяхи і шпильки від тернового вінця Спасителя цариця привезла у Рим синові Костянтину, а іншу частину залишила у Єрусалимі. Над місцем страждань, поховання та воскресіння Ісуса Христа рівноапостольні Костянтин і Олена звели великий храм на честь Воскресіння Христового. Це на сьогоднішній день головна святиня в Єрусалимі. Незабаром після знаходження Христа Господнього цариця Олена померла. Імператор Костянтин Великий закінчив свій земний шлях в день П'ятидесятниці у 337 році. Ці угодники Божі являються приміром для всіх, і для простих людей, і для тих, які облічені властю. В сегодняшний день я хочу дать вам всем, дорогие братья и сестры, мудрый совет и пример в лице равноапостольных Константина и Елены.
которые, как они проживали, прожили свою жизнь, так и мы должны. Как они веровали, так и нам это необходимо делать. Как они закончили свою жизнь благочестиво, так і нам її необхідно завершити. Відзначаючи вагомий внесок у поширенні християнства, святий Костянтин Великий і його мати свята Олена іменуються рівноапостольними. Пусть Господь буде за всіми нами, молитвами святих рівноапостольних Константина і Єлени, обитель, в честь яких знаходиться в нашому місті, і зовсім скоро, в сентябрі, исполнится 20 лет со дня Ее возрождения. Пусть Господь помощью и заступлением всех угодников пребывает со всеми нами. Воистину воскресе Христос. Катерина Косильова, Руслан Гуцало для програми новин. А далі до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 28 копійок, продаж 27 гривень 34 копійки. Євро – купівля 33 гривні 25 копійок, продаж 33 гривні 33 копійки. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний – 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 11-13 градусів, в день – 19-21 градус тепла. В Одесі очікується хмарна погода, без опадів. Вітер північний 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів, в день 19-20 градусів тепла. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті izmiltv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. Будьте здорові!